всім привіт! Сьогодні знову подорожуємо, їдемо в гори. А що, буде цікаве? Дивіться у відео. Йдемо через такий маленький тунель попід залізну дорогу. Недалеко від нас. Це з каменя зроблено. Освітлюється вечором. Ну, в темноті тут страшно. Йдеш вечором. Ще лишилось нам приблизно 5 хвилин до вокзалу. Сьогодні погода класна. Цілу ніч падав сніг. Так в горах буде супер. Пішли вже на вокзал. Христя йде купляти білети на поїзд. Все добре купила? Зараз спускаємося. Йдемо на поїзд. Тут з вокзалу спускаюся вниз. Під землю. Так цікаво. Сюди заборонено. Бачиш, там лента хрестя. Та ми не підемо і так, так чи інакше. Угу. Прийдемо. Так що нам на наступну сторону, туди. Станиця Губерець. Назіста основні знак 126 Александру Сполучності Чеське Драгі за сполучка з Капорем Бангури. Ми вже в поїзді. Зараз виїжджаємо через 5 хвилин. Такий от поїзд. Ну, дивися, Христ. Читаєш? Тепер пересіли до автобуса і їдемо прямо на гору. Вже з нами дівчата. Then, no, I don't wanna watch you.
Зараз висадимо. Потрошки піднімаємося на гору. Така красота в лісі. Вчора падав сильний сніг. Всі ялинки, все в снігу. Просто не передати, яка красота. Ну, я так тепер і роблю. О, ялинки ще такі, як намальовані. Красота не передати. Мені вже так хотілося на природу. Я вже вдома просто дурів. Як? Правильно. Супер, не? Супер. Сьогодні у нас маршрут приблизно 10 кілометрів. Люди їздять на лижах. Одні на гору, другі з гори. Та як, голки, добре? Добре. Ліпше, ніж вдома. Кукот телевізор. А ось треба будемо відпочивати. А та які цунька болять ноги? Та блях, у мене сильна дівка. Ми вже трошки сходимо з дороги, де їздять на лижах. Тут такий гарний потік. Чистенька, чистенька вода. Клас. Тут ніхто не йшов. Сніг. Дивіться, який. Оу. Сніг пів метра. Яка красота. Ще витриш хвилечку. А тихо, тихо, тихо. Колік будемо йти нормально тим снігом? 2-3 кілометри, не? 8 кілометрів. 8 кілометрів будемо йти снігом. Тут ніхто не ходив, тільки ми. Дівчата фотографують. Це наша банда. Наша банда. А тут ми перші люди, які приходять. Та, ми, як то називається, що прокладають дорогу. Показав тільки сніг? Як? Показав на відео тільки сніг? Показав, ну так я його зараз знімаю. Ну, як ми йдемо. Місцями по коліна.
теж ногу зустрів вода. Так. Ну, кинь на камеру, що боїшся. Нічого не станеться. Що? Ні, вже не треба. Тебе дурачилась постійно. Давай, йди під ту ялинку, я потрясу. Ну, воно замерзло. Знаєш, як зразу гілка піднялася на метр. Але така тишина, правда? Так між ялинками, то сніг на ялинки нападав, і воно виходить як... Ало, є якісь сліди. Хтось йшов там. Медведь. Медведь йшов? Моц великий. Кілометри маємо вже з собою. От зачатку? Угу. От як нас не ступить з автобусу. Угу. Зайць, доганяй. Зайць біжить. Диви, що все діє. Диви, що все діє. Диви, подивись, що все діє. А зараз будуть цілі боти снігу.